Вітаємо з України. На відкритому новини. З вами Вікторія Вахрушина. Про головні події на цю годину дивіться далі у випуску. Висаджують попри війну. В Обухівському лісництві розпочали сезон посадки дерев. Процес кропіткий. Лісничі вручну купають лунки. Садять за схемою на 10 паростків, 7 сосен та 3 дуба. Кажуть, у разі пожежі це завадить швидкому розповсюдженню вогню. За планом майстрів лісу, висадити цієї весни на Дніпропетровщині майже 2 мільйони нових дерев. Який шлях проходить зернятко, аби стати могутнім деревом, дізнавалася Анастасія Вільхова. Це сосна звичайна. У наших умовах на піску сосна звичайна найкраще приживається. Озброївшись лопатою, лісники копають лунку. Посадити діло не хитре, а от щоб вирос такий сіянець, треба потрудитись. З грудня по січень лісники власноруч збирають шишки. Зі 100 кілограмів лише 1% – це зернятко. Збираємо місяць-два, у нас люди по всім, як говориться, з драбинами, блін. Лазять, ну, збирають. Зібрали, звезли, просушили, наша своя міні-сушилка, висушили, вибили. І це таке виходить. Це дуже нелегкий труд, я хочу вам сказати. Потім маленьке зернятко весною сіють в розпліднику. Там воно росте рік. Далі однорічні паростки пересаджують вже в ліс. Місце для майбутніх сосен визначають за типом ґрунту. Хвойні добре приживаються у супіщаному. Сосна любить легку почву, дуб любить плодородну почву. Спочатку ґрунт підготовляють двовідвальним плугом, аби кожна крапелька води стікала до коріння. А от висаджують за допомогою так званого меча Колесова. Це спеціальна лопата. Потім в щілину розміщують паросток та притопчують, аби майбутнє деревце міцно стояло. Саме головне – правильно посадити. Отак я розказую, щоб центральний корінь ні в якому разі не був загнутий. Мечом робимо луночку. Можна навіть глибше посадити. Ні в якому разі, щоб корнєва шейка не виглядала. Отак. Отак може. Саме головне, щоб оця брунька не була засипана. З цієї бруньки починається приріст. Виростити та посадити – півділа, кажуть лісничі. За соснами перші 5 років треба дбайливо доглядати. Бачите рядочки, ми навмисно не вбираємо траву. Перший рік – це затініння йде, щоб не згоріло воно повністю. Тому що є така жара, по 2 місяці взагалі не дощу. І воно затіняє його, якась роса стається, і воно виживає. Вже за 2-3 роки з паростків виростуть ось такі молоді сосни. Ці, наприклад, посадили в березні 2020-го. А зрозуміти, скільки хвойному деревцю років, можна й самому. Для цього треба порахувати кількість кільцевих розгалужень гілок на стовбурі. Цьогоріч планують висадити майже 400 гектарів нових дерев. Це звичайні та кримські сосни, а ще дуби. Ці дерева – лісоутворюючі породи. Майбутні густі обухівські пущі стануть комфортним домом для диких тварин, яких, до речі, побільшало на Дніпропетровщині у порівнянні з минулим роком. Побільшало і хижих м'ясоїдних тварин. Але, наскільки мені відомо, я спілкувався з обласною держпродспоживслужбою, то епізодична ситуація в області в цілому благополучна. Копитних тварин побільшало навіть в деяких районах, в деяких мисливських угіддях. Користувачі подавали інформацію, що навіть на 30-35%. Мисливствознавці зауважують, таке збільшення зумовлене міграцією тварин через війну. Разом з цим поменшало і паліїв трави, які нищать екосистему. Традиційне весняне заліснення проходить за програмою «Зелена країна». Так, за планом, хочуть висадити майже 2 мільйони нових дерев. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Подячні листи, а жінкам ще й квіти з цукерками. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов відвідав пункт дислокації місцевого батальйону територіальної оборони. Мер подякував добровольцям за службу та вручив для штабу необхідну у роботі техніку – принтер та генератор. З перших днів війни кожен з вас зробив свій вибір захищати батьківщину, захищати рідне місто та пішов служити в наш батальйон територіальної оборони. Ваші побратими в даний час виконують бойові завдання на фронті.
а ви, кожен з вас, виконуєте бойові завдання тут, в місті дислокацію. Кожен знає, за що він повинен відповідати. Тому дякую вам також за вашу службу. Дякую вам за допомогу від особисто від себе, від команди військової частини. Будемо далі поліпшувати якість служби і будемо все робити в наших силах для забезпечення охорони та оборони Кам'янської територіальної громади. Наразі основна частина особового складу батальйону Кам'янського ТРО знаходиться на передовій. Тероборонівці – це виключно добровольці, які з перших днів війни зголосилися стати на захист рідного міста. Живу в цьому місті, люблю це місто. Коли почалася війна, я вже за віком якби досить дорослий, тут не взяли військоматі. Казали, біжи в ТРО, може там візьмуть. Ну, побіг там, де можуть взяти. Сказав дружині, поїхав в АТБ, позвонив, що я вже з автоматом, вислухав звідти, що про мене думають, ну, якби я вже служив. Врятуйте Азов. У Празі та Кракові пройшли мітинги на підтримку азовців, які вже 300 днів знаходяться у ворожому полоні. Організаторами акції виступили українці, які проживають в цих містах. А учасниками стали друзі та родичі захисників Азовсталі і Маріуполя. У столиці Чехії мітинг провели поруч з місцевим представництвом ООН. Організації, яка мала гарантувати безпеку військовополоненим та моніторити умови утримання і стан їхнього здоров'я. Цією акцією мітингарі хотіли нагадати міжнародній установі про її бездіяльність, яка призвела до теракту в Оленівці. Торік, 29 липня, в колонії загинули щонайменше півсотні азовців і більш ніж 70 отримали поранення. Однак злочин і досі не розслідуваний. Україну та її захисників продовжують підтримувати у всьому світі. За рік бренд Saint Javelin продав понад 200 тисяч стікерів, футболок та худі. Перерахував 2 мільйона 300 тисяч доларів на потреби України та привчив Захід донатити на ЗСУ. Аудиторія бренду здебільшого іноземці. А найпопулярніший стікер – Діва Марія з протитанковим комплексом Javelin у руках. В день запуску сайту, каже його засновник, канадський журналіст Крістіан Борес, було лише дві покупки. А вже на початку березня компанія задонатила Україні півмільйона доларів. Нині бренд щодня отримує майже 150 замовлень. Окремі позиції мерча Saint Javelin виробляють і в Україні. Кепки та футболки шиють у Дніпрі, шкарпетки – у Львові. Нині готується до виходу ще й книжка з портретами українських військових. Психотропи на 800 тисяч гривень вилучили криворізькі поліцейські. Наркозбувачем виявився 31-річний місцевий житель. Свій товар ділок збував у Кривому Розі, роблячи закладки. Обшукавши автівку зловмисника, правоохоронці знайшли сліп пакети з психотропами вагою до 1 кілограма. Метамфетамін, електронні ваги, мобільні телефони. Чоловіку вручили повідомлення про підозру. Тренування відбудеться за будь-якої погоди. Щоп'ятниці золоті студенти університету третього віку збираються в парку Гагаріна на заняття зі скандинавської ходи. Групі до 30 учасників. Найстаршій фізкультурниці – 89 років. Всі веселі, рухливі і виглядають значно молодше за свій вік. Скільки саме їм років, не приховують навіть жінки. А навпаки, хизуються цим. Кажуть, вправи на свіжому повітрі – це для них еліксир молодості та шлях до довго. До того ж, тут практикують дихальну гімнастику за власною методикою тренерки. Після неї заряд відчувають цілий тиждень. На даний момент вони роблять дихальну гімнастику перед розмінкою, замінкою скандинавської ходьби. Коли ми це зробимо, ми йдемо на стадіон, траса гарна, ми можемо один по самочувствію, кожен йде, або 10 кругів, або 5, або 3, або 1. Все по самочувствію. І не тільки для здоров'я фізичного, а й для здоров'я психологічного допомагає ця гімнастика. Я сьогодні спілкувався із учасниками. Вони, не дивлячись
на різні тривоги, які по місту лунають. Вони ходять, і це допомагає і боротися зі стресами, допомагає себе емоційно почувати гарно. Якщо хочете доєднатися до курсу скандинавської ходи в університеті третього віку, дзвоніть за телефонами, що на ваших екранах. Охочих дуже багато, навіть на всіх не вистачає палець. Але в бажанні стати на стежку здоров'я нікому не відмовляють. Це була остання інформація на цю годину. Більше читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Далі дивіться прогноз погоди. Дякуємо, що залишаєтесь відкритим. Тримаємося.